Ми біля Молотківської загальноосвітньої школи перших других ступенів Лановецького району. Зараз тут відбувається офіційне відкриття змагань «Козацьке коло 2019». Учасники 17 команд готуються до офіційного початку гри. Першим змаганням був огляд конкурс козацьких куренів «Слава не поляже, а про себе розкаже». Курені кожної команди оголосили свої гасла та пісні. Курінна команда «Зарає хортів» імені Миколи Гордійчука Теофіпольської школи Хмельницької області Ангеліна Томчук розповіла, для чого, на її думку, проводять змагання. Щоб розвивалися діти, а не сиділи в телефонах, щоб вони бачили щось інше, крім чотири стіни в хаті. Наше гасло! За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ! Курінна команда «Козацький шлях» Аліна Поставчук з Лопушненської школи Лановецького району Тернопільської області розповіла, чого чекає від участі в змаганнях. Планую, щоб наша команда виграла у цих змаганнях і відновити традиції українського народу. Володимир Мосейко розповів про змагання. Це будуть ігри, забави різноманітні, будемо годувати їх смачною козацькою кухнею обов'язково, щоб діти пам'ятали історію, знали історію, щоб вони подружилися. Учасники змагань поклали квіти до меморіального комплексу «Молотків». Він присвячений Молотківській трагедії, яка трапилась 29 квітня 1943 року. Тоді нацистські війська спалили село Молотків та 617 його жителів, серед яких 92 дітей, повідомив співорганізатор змагань Володимир Мосейко. Після покладання квітів учасники пішли до своїх куренів. В Молотківському лісі представники громадської організації «Десантно-козацький край» відтворили захоплення заручників. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини.